Один комплект друкується десь біля 2 годин. На 3D-принтерах друкується чергова партія деталей для кровоспинних турнікетів. Шкільна STEM-лабораторія, де до війни юні науковці працювали над винаходами, наразі цех по виготовленню військового спорядження. Нам дали проєкти оці, да, але ми трошки переробили їх, вдосконалили, да, і військові медики показали, нам сказали, що це класна розробка. Кровоспинний джгут в аптеці коштує близько 600 гривень. Він має бути у кожного військового. Але придбати його у вільному продажі наразі неможливо. Тож винахід зі шкільної лабораторії став замінником, ще й дешевим. Ну, коштує воно десь, я не знаю, гривень 50, ну, щоб надрукувати. Тобто, ну, це можна сказати, що безкоштовно. Самі ремені відрізають від старих сумок або одягу. Перекроїли, перешили. І джгут готовий до використання. Вот эта палочка потом накручивается, ну здесь пережимает, вот. Потом фиксируется. Готові турнікети їдуть одразу на фронт. Ми передаємо прямо бійцям, які їдуть на передову. Юлія Бабак, телевізійні новини, CBN.